Другу добу на фронті загострення. У війську є поранені. Під вогонь ворожої артилерії потрапили кілька мирних селищ. Радикальні ісламісти та особи оголошені в розшук. Таліби представили новий уряд Афганістану і оголосили про перші заборони. Аби запобігти локдауну, як триває вакцинальна кампанія в невеликих містах і селах Закарпаття? Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. З потужних гармат по мирних будинках. Напередодні увечері окупаційні війська зі ствольної артилерії 122-го калібру обстріляли села Кряківка та Трьохізбинка на Луганщині. Вогонь вели з напрямку окупованого селища Красний Лиман, повідомили у штабі ООС. Пошкоджено багатоповерхівку, автомобіль та прилеглі території. Ближче до опівночі найманці з 82-х мінометів вдарили по околицях Мар'їнки. Там також пошкоджено цивільний будинок. Про наслідки ворожих обстрілів поінформували місію ОБСЄ. Це вчора Кряківка, Трьохізбинка. Там уже років 5 не було ні одного пострілу. На вечір вони спочатку з артилерії, яку сховали за населений пункт, обстріляли свій населений пункт, який зараз під окупацією, це Сокольники, обстріляли водонапірну башню, і тут же перенесли вогонь на наш опорний пункт. На кожну їх дію є адекватна протидія. І повірте мені, це дійсно, вона дієва, і противник це відчуває. Гаряче було і на передовій поблизу Кряківки. Окрім артилерії, ворог застосував міномети, гранатомети і кулемети. Постраждали 6 українських військових. Попередній діагноз, який встановили лікарі військово-медичного шпиталю – акубаротравма. Для детального обстеження всіх бійців доправили до медзакладів Харкова. І вже сьогодні зранку ворожа артилерія обстріляла селище Верхньоторецьке. Поранено одного армійця. Бійця ушпиталили. Стан його здоров'я тяжкий. Також приблизно о 8 ранку біля станції Скотувата зафіксовано атаку з важкого виду озброєння з непідконтрольної Україні території. Снаряди розірвалися за 2 кілометри від станції, повідомили в прес-службі «Укрзалізниці». Працівників і пасажирів евакуювали в укриття, інфраструктура не пошкоджена, рух приміських потягів частково обмежили. Масове незаконне видання російських паспортів зафіксувала Служба безпеки на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Цей процес окупаційна влада організувала напередодні виборів до Держдуми Росії, щоб залучити до голосування якнайбільше українців. Як зазначили в СБУ, для забезпечення запланованих у лапках показників підтримки провладної партії «Єдине Росія». В таких паспортах представляють коди неіснуючого підрозділу міграційної служби Ростовської області. Прописка в такому документі також не вказується. Видані документи не дають права на соціальні та пенсійні виплати від країни-агресора і не роблять їх власників повноцінними громадянами РФ. Російськими забавками назвав Дмитро Кулеба масову паспортизацію жителів ОРДЛО. За словами очільника МЗС, у такий спосіб Кремль намагається продемонструвати, як він контролює ситуацію на окупованих територіях. Також Кулеба розповів про ситуацію з нашими співвітчизниками в Афганістані. Ще 159 громадян України попросили про евакуацію. Щоб їх повернути, дипломати співпрацюють з посольствами в Таджикистані, Пакистані та Ірані. Але я хочу наголосити, що за нашою інформацією, абсолютно ті громадяни, які звернулися, громадяни України, які звернулися до нас з проханням бути евакуйованими, не належать до груп ризику, для безпеки яких на даний час існують реальні гострі загрози. Тобто це не журналісти, це не представники міжнародних організацій чи громадські активісти, колишні посадовці або члени їх сімей. Ми про всіх знаємо, хто ще хоче повернутися, нехай звертається до наших посольств, будемо вносити в списки. Авторитетні злочинці, завсідники санкційних списків і жодної жінки. Це новий тимчасовий уряд Афганістану під орудою талібів. Новоспечені чиновники вже виступили із заявою, оголосили про перші заборони, які торкнуться пересічних афганців. Хто і хто в новому Кабміні і як на ці призначення відреагувала міжнародна спільнота, дивимося далі.
Це мула Мухаммад Хасан Ахунд. У санкційних списках Радбезу ООН фігурує як терорист, а тепер прем'єр-міністр тимчасового уряду ісламістів. Його заступником і віце-прем'єром таліби призначили мулу Абдулу Гані Барадара. Де-факто його вважають лідером Талібану, товаришем ватажка Аль-Каїди Усами Бен Ладена. Новий ісламський уряд представляє очільника Кабміну, його заступників, міністрів та інших посадовців. Серед 9 новопризначенців вирізняється й голова МВС. Сіраджудін Хакані – військовий керівник і ватажок так званої мережі Хакані – найвпливовішої і найсмертоноснішої фракції всередині Талібану. У США її вважають терористичною. Нового очільника афганського МВС розшукує ФБР, готові дати за його голову 10 мільйонів доларів. Ми занепокоєні послужним списком деяких із цих осіб. Незважаючи на обіцянки, що новий уряд буде інклюзивним, в оголошеному переліку є лише таліби, наближені до них люди і жодної жінки. Перехідний уряд, який не включає інші групи населення, не є сигналом для міжнародної співпраці та стабільності в країні. Такий меседж пролунав і в Брюсселі, але співпрацювати з новими політиками в питаннях гуманітарних готові як в Євросоюзі, так і в США. Вашингтону ще треба вивезти з Афгану майже 200 своїх громадян. Таліби дозволили їх забрати чартерами. Талібан бажає міжнародного визнання та підтримки. Та все це треба спочатку заробити. Водночас новий уряд запроваджує зміни. Насамперед заборонив афганцям протестувати. У першій офіційній заяві МВС йдеться, що стихійні збори на вулицях порушують громадський порядок. Протягом останнього тижня в Кабулі та Гераті відбувалися мітинги проти Талібану. Радикали розганяли натовпи пострілами в повітря. Є загиблі. А ці двоє – журналісти, які висвітлювали акції непокори. Їх затримали, катували кілька днів і врешті відпустили. Протягом 10 хвилин 7-8 людей били нас без перестанку щосили, як тільки могли. Інколи діставали палиці і гатили ними. Коли ми знепритомніли, кинули в камеру до інших. Незадоволені новою владою жінки відреагували на суто чоловічий склад перехідного уряду демонстраціями. Деяких учасниць таліби побили, решту розігнали. А вже в наступній заяві радикали заборонили афганкам займатися спортом. Це стосується і атлеток національних збірних. За словами представника нового уряду, іслам дозволяє жінкам виходити на вулицю лише в разі необхідності. А спорт до таких випадків не належить. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Українські прокурори вислухали свідчення родичів у справі MH17. На слухання щодо збитого в небі над Донбасом пасажирського Боїнга до Гаазького суду прибула делегація на чолі з генпрокурором України Іриною Венедіктовою. Про те, що відчували тієї миті, коли дізнались про збитий літак, як намагались оговтатися після горя і чого очікують від суду. Свої промови перед суддями родичі загиблих виголошують третій день поспіль. Ми дуже добре розуміємо, що багато хто намагається вплинути на висновки правосуддя. Звісно, події стосуються воєнного періоду, але водночас зрозуміло, що его великих людей на цій планеті більше за відповідальність оприлюднити факти. Поділитися своїми історіями та думками зголосилися 90 осіб. Щоб заслухати їхні промови, суд дав 3 тижні. Нікого не обмежують ні в часі, ні в праві висловити своє бачення ситуації. Якщо я знатиму, хто натиснув на кнопку і хто дав наказ стріляти, мені значно полегшає. Покарання для мене більше не важливе. Якщо винуватці житимуть ще довго, я сподіваюся, що їхня підсвідомість ще їх дожене. Вони не зможуть більше спокійно спати через те, що скоїли. Можливо, Кремль чи Путін колись попросять вибачення і визнають свою відповідальність. Можливо, але найімовірніше ні. Вислухати ці свідчення приїхала й українська делегація. Генпрокурор Ірина Венедіктова разом з новим послом України при ЄС Всеволодом Ченцовим. Напередодні вони зустрілися з нідерландським генпрокурором та головою слідчої групи в справі MH17. Тепер поспілкувалися з родичами загиблих. Для них це момент емоційний, момент моральний, що Україна підтримує Нідерланди і Україна серйозно і відповідально ставиться до цієї справи. Усі свідчення родичів суд додає до справи. Можливо, у майбутньому, коли суд остаточно встановить винуватців, вони зможуть вимагати певних компенсацій. Наразі ж для них це насамперед моральна підтримка. Такі заслухування, як ми сьогодні слухали родичів потерпілих, оце якраз про справедливість, коли в них говорить душа. І це настільки важливо для нас всіх тримати в фокусі саме людину,
тримати в фокусі потерпілого. І мені здається, що колись придумували суди, їх придумували для цього. Заключне слово в цій частині справи щодо безпосередніх виконавців злочину, тих, хто привіз комплекс БУК та стріляв із нього в літак, нідерландські прокурори виголосять уже в листопаді, а суд своє рішення оприлюднить за рік, наступної осені. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вони боронять Україну на передовій, протистоять злочинцям, рятують людське життя. Героїчних працівників системи МВС сьогодні відзначали в столичному Главку. Нагороди вручав особисто очільник відомства. Історії тих, хто отримав відзнаки, розкаже Тарас Пилипець. Вони не звикли говорити про свої подвиги. Коли розпитують, здебільшого відмовчуються або відповідають стисло. Мовляв, така наша робота. Один з таких небагатослівних героїв – учасник бойових дій полковник Олександр Пискун. Улітку 14-го під час звільнення Лисичанська його підрозділ потрапив у засідку бойовиків. Зав'язався запеклий бій. Під шквальним вогнем Пискун намагався витягти пораненого командира. І сам зазнав поранення. З перебитим хребтом потрапив у полон. А після звільнення продовжив службу. Я 2 доби знаходився в полоні. Герої, мої друзі, які не залишили мене, вони спланували, провели операцію по моєму звільненню. Мене викрили з полону, передягнувшись в форму медичних працівників на машині швидкої допомоги. Лейтенант поліції Костянтин Недобійчук ішов забирати дітей зі школи. Як раптом побачив густий дим у багатоповерхівці, без вагань поліз у вогонь. В квартирі проживав, в якій йшов дим, проживав дідусь малорухомий. Я прийняв рішення, виламав двері і я його витягнув на руках. Потім прибула швидка, яка госпіталізувала. Діагноз був опіки кінцівок, обличчя та опік легень. Такі ситуації йде на хвилини. Просто я знаю, як горить приміщення, що це буквально там через 5-10 хвилин він міг би вже загинути. Таких героїв на подвір'ї Міністерства внутрішніх справ понад 70. Усі вони отримали нагороду з рук очільника МВС. Сьогодні ми маємо унікальну можливість в 30-ту річницю незалежності України відзначити найкращих представників системи Міністерства внутрішніх справ. Нам всім відомо, що ви працюєте не для визнання і нагороди. Спасення життя, врятування життя і здоров'я – це перше і найголовніше, що дає вам сил і наснаги в вашому роботі. 1698 своїх працівників втратила система МВС за 30 років незалежності. Це ті, хто стримував ворога на сході України, прикордонники, рятувальники, поліцейські. Шануючи пам'ять полеглих, їхні колеги готові і надалі гідно нести службу. Не заради медалей. Тарас Пилипець, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». 100 мільярдів за 5 років. Саме стільки недоотримала «Укрзалізниця» від приватних компаній за перевезення вантажів. Такі висновки тимчасової слідчої комісії парламенту. Там півроку перевіряли справи держкомпанії і виявили, що перевізник у критичному стані через корупцію та недоотримання коштів. Щоправда, прізвища винних у ТСК не назвали, кажуть, усі вони топ-менеджери компанії. Перевіркою встановлено втрату, вдумайтесь, однієї третини вартості основних фондів. Ще одна причина негараздів в «Укрзалізниці» – це значний вплив олігархічних груп, які регулярно недоплачують «Укрзалізниці», в тому числі і за тарифи по вантажних перевезеннях. Це позбавило «Укрзалізницю» за останні 5 років 100 мільярдів гривень. Майже добудований і готовий до експлуатації. Американські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють, Росія хоче запустити «Північний потік-2» 1 жовтня, тобто вже за 3 тижні. Наскільки це реально, Тетяна Лугунова розкаже. Жодних офіційних коментарів, лише посилання на анонімні джерела в «Газпромі». 1 жовтня, як дату запуску другого потоку, назвала агенція «Блумберг». За даними журналістів, цього дня російський концерн планує почати транспортування палива по першій нитці газогону, а до кінця грудня розраховує ввести в експлуатацію і другу лінію магістралі.
Наскільки реальна ця дата, наразі сказати складно, але в будь-якому разі йдеться про технічне прокачування газу. Щоб «Північний потік-2» запрацював на повну потужність, йому треба пройти сертифікацію, а ця процедура може затягтися на місяці. Дозвіл на роботу другому потоку має видати німецький регулятор – Федеральна мережева агенція. Саме вона раніше відмовилася виводити проєкт з-під дії норм газової директиви ЄС, яка забороняє одній і тій самій компанії добувати, продавати і транспортувати паливо. На розгляд усіх документів регулятор має 4 місяці. Проєкт свого рішення передасть у Брюссель на затвердження Єврокомісії. І тільки потім оприлюднить остаточний вердикт. Але і це ще не все. «Північний потік-2» повинен пройти технічну сертифікацію, яку проводять незалежні експерти. Тобто вся процедура може тривати щонайменше півроку. Свою роль може зіграти і політичний чинник. Через кілька тижнів у Німеччині парламентські вибори, а після них в країні з'являться новий уряд і новий канцлер. Партія «Зелені» ці перегони, схоже, не виграє, але має усі шанси увійти до складу керівної коаліції. І не виключено, що «Зелені», як послідовні критики проєкту, спробують загальмувати запуск газогону. Водночас тривають переговори щодо нової транзитної угоди між Україною та Росією, підписання якої взялася гарантувати Німеччина. Напередодні уповноважений німецького уряду з цього питання Георг Вальдерзее зустрівся з російським віце-прем'єром Новаком. Сторони домовилися домовлятися далі. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Коронавірусний саміт вирішив провести Джо Байден, щоб на рівні перших осіб держав і урядів обговорити боротьбу з ковідом. Коли все має відбутися і чи запросили Україну? Дмитро Онопченко з'ясував перші деталі. Тема боротьби з ковідом з перших же днів на посаді була пріоритетною для нового американського президента. Ну і ось тепер, повідомляє американська преса, а офіційного оголошення Білого Дому на цей момент ще немає, Байден вирішив скликати великий коронавірусний саміт, зібравши колег президентів. Домовитися про масштаби та терміни вакцинації, обговорити умови і час відкриття кордонів, ну і ще дві важливі теми, які в Штатах планують порушити, це збільшення постачання вакцини для бідних країн і міжнародне співробітництво в масштабних дослідженнях щодо мутації вірусу. Є й нагода це провести так звані високі дебати в ООН. За графіком вони стартують 21 вересня і в Білому домі поки що попередньо розглядають варіант попросити всіх політиків прилетіти до Нью-Йорка днем раніше і провести саміт 20 вересня. Ну а потім вже стартують ООНівські дебати. Але підкреслю, дата поки що попередня. Тому станом на тепер не тільки у журналістів, але й в офісі президента немає повної ясності щодо візиту Зеленського. Джерела серед дипломатів повідомили мені, що нині триває активна підготовка до його прильоту в Нью-Йорк. Згодом це підтвердив пресі речник президента. Але сьогодні міністр закордонних справ України, коли в нього попросили деталей, ось що заявив. Послухайте. Можливість здійснення такого візиту зараз опрацьовується, але остаточних рішень ще немає, тому що формат участі в Генеральній асамблеї передбачає можливість онлайн також виступу. Для президента України важливо завжди, щоб кожен його візит був змістовним та результативним, тому ми ухвалимо рішення про те, чи буде цей візит фізичним на Генеральну асамблею, чи це буде онлайн-візит, онлайн-участь президента в Генеральній асамблеї ООН. Ну і ситуація станом на тепер така. Якщо Байден таки вирішить проводити свій саміт наживо, або якщо він особисто буде виступати з ООНівської трибуни у перший день дебатів, то і президент України обов'язково прилетить. Ну а якщо американці проводитимуть все онлайн, то і Банкова надійшли в ООН відеовиступ. І ясність, який саме варіант оберуть, має з'явитися вже найближчими днями, коли Білий Дім таки визначиться зі своїм коронавірусним форматом. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». Новий тропічний циклон прямує до США. Мінді, так назвали ураган, загрожує Флориді. Синоптики попереджають про неймовірні повені. Наразі швидкість вітру сягає 75 кілометрів за годину. Мінді став 13-тим циклоном у цьогорічному сезоні атлантичних ураганів. Наприкінці минулого місяця шторм Айда налетів на південь США. Стихія забрала життя 71 людини.
Військовий парад у півночі. У Північній Кореї святкували 73-ю річницю заснування країни. Перед Кім Чен Ином пройшли тисячі військових і сотні одиниць техніки. Торік КНДР представила під час параду нову міжконтинентальну ракету для підводних човнів та іншу передову зброю. Наразі експерти в США та Південній Кореї аналізують фото та відео з цьогорічного параду, з'ясовують, що ще спроєктували північнокорейські науковці протягом року. Ракет поки не виявили, зате побачили захисні костюми від радіації. За добу в Україні 3663 нових інфікувань ковідом. Найбільше у Києві, на Львівщині, Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині. У шпиталі напередодні майже 1000 хворих, 61 пацієнт помер від ускладнень. Від початку вакцинальної кампанії імунізували майже 10 мільйонів українців, більше як 4 мільйони з них щеплені двома дозами вакцини. Рівень захворюваності на ковід зростає, а темпи вакцинації досі шкутильгають. На Закарпатті медики, щоб не повторити страшної статистики попереднього спалаху, готові працювати майже цілодобово. Як триває вакцинальна кампанія в невеликих містах і селах Закарпаття, розповість Мар'яна Мартин. Про необхідність вакцинації в центрі Іршави розповідають з екранів від ранку до вечора. Щоб заохотити жителів щеплюватися, головний лікар місцевої амбулаторії опанував навіть соцмережі. Щоранку починає робочий день із свіжого допису у Фейсбуці. Працюємо у Фейсбуці, поширюємо інформацію по проведенню щеплень. Значить, особисто кожен сімейний лікар і медичні сестри звертаються до своїх пацієнтів і декларованих пацієнтів, закликають на щеплення. Від початку вакцинальної кампанії у цій амбулаторії імунізували приблизно третину пацієнтів, а в Довжанській ОТГ відсоток щеплених ще нижчий. Хоча в лютому черговий спалах коронавірусу накоїв тут чимало лиха. Практично кожен день помирали люди. Були дні, коли помирало і по троє, що для нашого населеного пункту при його численності біля 7000 надзвичайно багато. За вакцинацію готові навіть платити. Селищна рада оголосила лотерею між щепленими жителями ОТГ. Перед новорічними святами розіграють грошові призи. Ну і одна з вразливих верств, по якій вдарили локдаун, це були підприємці, які долучилися до цієї антиковідної лотереї. Тож було оголошено 3 призові місця, 30, 20, 10 тисяч. І сподіваємося, що десь на когось, можливо, вплине хоча б такий стимул фінансовий. Проте, як не стараються медичні просвітителі, частина людей про вакцинацію чути не хоче. І не хочу, бо взагалі, чесно казати, фіг його знає. Не знаю, сону, але не хочу. Медики працюють майже цілодобово. Кабінети щеплень облаштовують на вулицях, у торгових центрах, адмінбудівлях. Виїжджають на підприємства. А оскільки сертифікат про імунізацію став важливим документом, активізувалися й шахраї. До поліції звернулася сімейний лікар. Жінка повідомила, що її печатку невідомі підробили і таким чином, використовуючи її, виготовляють незаконно підроблені сертифікати про вакцинацію від ковід. Поліцейські нагадують, що за такі оборудки передбачена кримінальна відповідальність. А медики вкотре закликають не вірити у страшні міфи про вакцинацію і не втомлюються повторювати. Щеплення – єдиний надійний метод уберегтися від поширення недуги. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Києві відбулася церемонія із закладання наріжного каменя на місці, де згодом спорудять скульптурний ансамбль на честь Івана Франка. Його зведуть на розі вулиць Липської та Інститутської на місці демонтованого пам'ятника Мануїльському. В церемонії взяли участь міський голова та представники культурної еліти. На їхню думку, спадок Франка є одним із ключових надбань у становленні української нації. Наше завдання – робити все для того, щоб видатні, героїчні українці, які дійсно внесли велику складову, в культурну складову України, ті, які любили країну, і ті, які зробили дуже багато, були шановані, і пам'ять про них завжди нагадувала, хто ми є.
Пісня «Imagine» Джона Леннона та Йоко Оно святкує 50-й ювілей. Вихід світового хіта відзначають у різних куточках планети. У Лондоні текст композиції спроєктували на будівлю парламенту та собор Святого Павла. У Нью-Йорку слова вивели на один із гігантських екранів Таймс-сквер. Схожі акції відбулися також у Берліні, Токіо та на батьківщині Леннона у Ліверпулі. Музикант випустив альбом «Imagine» 9 вересня 71-го року. Одноіменна пісня, на думку критиків, є однією з найкращих в історії людства. І на цьому в мене все. О 20-й дивіться випуск «Подробиць» з Катериною Лисенко. Я вам бажаю гарного вечора і прощаюся до завтра.